Через ракетні обстріли критичної інфраструктури та дефіцит електроенергії на Кіровоградщині введені ліміти споживання електроенергії – не більше 200 МВт на добу. Це вдвічі менше, ніж торік, тож енергетики щодня змінюють графіки подачі електрики. І наголошують, що через перевантаження систем живлення після включення електропостачання в будинках спрацьовує захист трансформаторних підстанцій, і вони вимикаються. Аби уникнути таких ситуацій, фахівці радять споживачам після включення світла вмикати електроприлади поступово. У нас немає іншого виходу утримати ситуацію, крім як застосовувати 4 черги одночасно, графіки обмеження. Це значить в сьогоднішніх умовах, що ми вимушено працюємо в режимі 2 години є електрична енергія, 4 години немає електричної енергії. Як довго така ситуація буде триматись, сказати навряд чи хтось може.